Усіх вітаю! Ви на каналі Мотолайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. 93-я окрема механізована бригада залишилась на Бахмутському напрямку і б'є ворога дуже влучно. Зараз я знаходжусь на одній з наших батарей, це 2-й дивізіон. І зі мною Віталій, це командир орудія, гармати. І він нам зараз розповість, що це за гармата і як вони її б'ють ворога. Зараз ми знаходимося біля гармати 2С5, яку ми затрофеїли у тому році, у сентябрі місяці, коли ворог тікав із-под Ізюма. В принципі, гармата влучна, працює бездоганно. Є якісь нюанси, а загалом хороша техніка. Як її називають ще? Гіацинт, калібр 152 мм, 2С5. Яка дальність пострілу? Дальність пострілу до 28 км. Як швидко її можна перезарядити і у те ж місце зробити постріл? Заряджається вона дуже так швидко. Три постріли за хвилину можна зробити. Якщо все налажено і швидко працює машина. Екіпаж, скільки людей потрібно, щоб стріляти? Екіпаж 5 чоловік, 2 заряджаючих, навідник, командир гармати і механік-водій. Я там бачу на задньому плані ноги, це у нас навідник? Це навідник Володимир, який працює, наводить гармату по, як говориться, по ворогу. Добре, він нам зараз розповість, як наводитись та стріляти десь. Так, він покаже, розкаже. Вова, тобі слово. Розповідайте, як починається робота, якщо ви вже отримали ціль, координати, що ви робите? Виконуючи наказ командира гармати, встановлюємо прицел, виводимо гармату в рівніше положення. Тут є у нас бульбашки, які виставляємо. Тут же отримуємо кутомір і рівень, який нам передає командир гармати. І наводимо на точку наводки. Тут у нас є прицел. Виводимо на точку наводки його по даному кутоміру. Хлопці заряджають тут. Коли зарядили, я навівся, командир гармати дає дозвіл на постріл. Я проводжу постріл. Отак от воно і працює. Рычаг це важко? Коли вона заряджена, так, важкенько. Добре, а не сильно вам тут бахає, коли ви тут стоїте? Бахає, ось ж у нас тут є навухи такі. Є? Закриваємо. Засоби захисту у вас, так? Да. Отак от працює вона. Нічого складного, важкого. Добре, а покажете, що всередині цієї гармати? Всередині там... Давайте подивимося. Подивимося, що всередині зараз. Оце камера заряджання, яка закривається клин, затвор. Закривається, закрыть. Сейчас закрываем, сделаем вид, как будто орудие заряжается. Это получается клин-затвор, который держит уже снаряд, гильзу внутри. Далее оно все вроде как должно все механически проводиться. А так вручную все, клин-затвор закрыт.
І командир гармати дає дозвіл. Гармата! І проводиться постріл, після чого клинзатвор відчиняється, випадає гільза. Вот такого плана гильза у нас уже, не знаем как, или ленд-лиз, или... Що вони пластикові? Да, це пластикові гільзи. Есть, Перший раз бачу. есть вот такие Ну, є латунні. латунні, есть вот такие пластикові вже. А як у використанні пластикові на Ну, ваш розсуд? вони легше. А так на якість? Якість нічого, як латунна, так і пластикова, вони дуже... Снаряди які використовують? Снаряд використовується, отакі от снаряди. Снаряд калібр 152 мм, вес ну, где-то 45-46 килограмм. Взрыватель, который идет, все выполняет очень большую роль. Если он дает разрыв снаряду, значит орков становится меньше. Снаряди які у вас кумулятивні? Это осколочно-фугасні снаряды. Вот так вот. Кумулятивных, потом, как говорится, арсов у нас немає. Немає. А заряди там зменшені, збільшені, це залежить від порохового заряду цієї гільзи? Да, это залежить від дальності пострілу. Ближче, далі постріл. Вже висчитується все офіцером СОБом, який дає вказівки. Добре, давайте покажете, що там у нас всередині. Ну, Цікаво. всередині цікаво нічого немає, аби там наші особисті речі, які тут отакий лоток, на який встановлюються снаряди. Вони автоматично потім як заряджаються чи ні? Ну, є автоматично, але ми зараз працюємо іменно вручную, тому що дуже багато ланцетів літає. Так, я І- нещодавно показував, що було влучення. Да, і було влучення. за того, що не було боєкомплекту. Да, от із-за того ми боєкомплект не тримаємо в машині, бо була б на більш печальніша ситуація, як у нас произошла, ми как говорится, отделались легким испугом. Понятно. А так, снаряди, заряди, сидить снарядний, сидить зарядний. Сюди цепляється лоток, який ми зняли, щоб він не заважав. І все піднімається і механізм заряджання заряджається. А як вона пересувається, кабіна механіка? Пересувається механік водій там. Він з другої сторони як сідає, чи тут? Ні, він сідає, спереді у нього люк, він сідає і керує машиною. Все це, як говориться, складується, підіймається ковш, убирається, складується машина, готується до переміщення. А як ви справляєтеся, це ж дача велика, як машина, вона відкатується чи як? Да, вот можно посмотреть, как она откатывается. Мы и бревна подкладываем, и она врезается прям в землю. Врезается, потому что велика отдача идет, и тому, что заряди крупні, із-за того, що працює машина далі. Якщо ви багато працюєте, ви як так коригуєте, враховуєте температуру ствола, наскільки вона відкатилась? Да, приходит бусоліст, який виходить на бусолю там спереді. Скажіть нашим підписникам, що таке бусоль. Бусоль, ну, це такий прилад, який встановлює, орієнтує машину на місцевості в один напрямок.
який може бути ну, від севера, ну так, на 360 градусів, який встановлюють на определенний угол, напрямок пострілу. І от від цього напрямку пострілу ми вже коригуємо вправо, вліво, далі, ближче. І от по бусолі виставляємо, робимо перевірку гармати, щоб вона у нас стояла в одному напрямку. Не було похибок на те, що може привести до хибного пострілу. О, давайте я сейчас, наверное, спущусь так, щоб... Да. Це кабіна механіка водія. Це рычаги управління, які йдуть вліво, вправо і рычаги переключення скоростей. Це реверс взад-вперед, это переключение 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що тут у нас за панель? На панели давление масла коробки КПП, коробки передач, давление масла двигуна, температура масла двигуна, температура охлаждающей жидкости двигуна. И здесь вот давление масла коробки. Это тахометр показывает обороты двигателя. Спидометр, ручной газ выставляется в холостой ход работы машины. Яка максимальна швидкість? Максимальная швидкість по шоссе 50-55 километров. Добре. Ладно. С Изюма, когда их забирали, вони доїхали своїм ходом. Угу. Тобто вони в гарному стані були? Да, вони були в такому стані, що вони не працювали зовсім. Одна машина взагалі не працювала, вони зняті з консервації. Там все було упаковано так, що... Тобто вони покинули їх там? Да, вони їх просто покинули, коли тікали, вони їх покинули, були машини, було БК, все, просто бери і роби по ворогу. Там, вот это вот можете заснять, це результат, от, горіла сітка, горіла Ланцет попав? Да, це прилетів ланцет, он возле машини взорвався і загорілась сітка. Це все, що на цій машині произошло. Ну а друга машина, да, там на ній сліди попадання ланцета. Ну сітки спасають? Сітки спасають. От іменно що спасати, ну... Ну як повезе ще, як вона? Да, як залетить. З якого кута? Да, з якого кута, як залетить, яку швидкість набере. Ну, прячемося як можемо. Ну і б'ємо. І б'ємо, тільки, щоб їх поменше стало, цих уродів, бо вони вже отут. А ось така врем'яночка. Хлопці тільки заїхали, ну я вже показував, як артилеристи живуть. Ну ось бачите, поки що накрили і положили і тут сплять. Да, від дощу, бо зараз дощі у нас пішли, то хлопці хоч так ховаються. А тут є бліндаж, ви вже строїте, так? Да? Все, зараз підемо подивимося, який бліндаж строїться. Ось така буржуєчка. Ще не підключили. А, ось ви викопали вже навіть. І ми його оборудуємо. Ну, це вам повезло, що вам екскаватором викопали.
Ми в піхоті такі копали вручную. Завезли Ну, здоровый. ящики, разбираем, чтобы сделать стеллажи. Стены, конечно, клеенкой закроем, чтобы не сыпалось ничего. Ну, поставим буржуечку, протопится. А що такі длинні такі ці А ящики? это Це с що? Града. А, це град, да? Да, это град. БМ-21. Вот такие вот. Угу. Ну, гарний такий бліндажик, хочу вам сказати. Ну да. Добротненький. У Зверху нас- ті бруствера більше треба насипати, мабуть. Нет, у нас на это мы будем еще ставить подпорки и будем больше насыпать. У нас прошлый блиндажик был в 3 раза меньше этого. Угу. У нас 4 человека лягало, так что друг к дружке. Угу. Стояла буржуйка и все, и места не было. Ну, довольствуемся тем, что есть. Это да. Ні, супер. Ну ось ви побачили, як тут живуть артилеристи, і що таке 2С5, гіацинт, пушка, як вона працює. Ну, постріляти з нею зараз не вийшло, нема цілі. То я казав, що під Бахмутом стало тихіше, то цілей стало набагато менше. То ми не попали, щоб саме працювало наше орудие. Ну як-то так. Ну привіт залишимо нашим ворогам. Ну а ми застаємося тут працювати на Бахмутському напрямку і обов'язково переможемо. Бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.